Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Про Деркача, Галушенка та пряму російську агентуру у владі, звільнення Кудрицького, повну сраку та екс-очільника ГУР, пише журналіст Буткевич. Ви підкинув мені YouTube в рекомендаціях інтерв'ю екс-очільника ГУР МО Валерія Кондратюка у Масичук. Ну, думаю, ладно, пересилю свою любов до цієї мадам заради екс-очільника ГУР гляну. І от прямо сильно не пожалкував. В принципі, раджу передивитися, там дуже багато цікавого. Наприклад, про підрив північних потоків прямо моїми словами. Хто б що це зробив, але ці люди врятували країну. І про те, чи ризикне пойло вдарити ядеркою, якою так лякає, і про Червінського. Але мені найбільше зайшла частина про Деркача, старого рашистського агента, який досі зберігає вплив на своїх людей. Причому Кондратюк уточнив, на кого саме. І це прям суперважливо, адже екс-головний розвідник країни чітко вказує на прізвище Галущенка і його шобли. Чітко каже, що Міненерго і досі називають міністерством Деркача, що Галущенко і Ко навіть під час війни допомагають рятувати пряму деркачівську агентуру з числа своїх підлеглих, відправляючи у її фейкові відрядження за кордон, щоб рятувати від НАБУ. Це про якийсь кейс Бояренцева. І продовжує в цілому впливати на атомну галузь. А тепер давайте знайдемо, як саме зараз Енергоатом побудувала пряма чорна схема кешу для ОП. А тепер давайте згадаємо, як саме через Енергоатом побудована пряма чорна схема кешу для ОП, про яку всі колеги-журналісти, особливо Юрій Ніколов та Тетяна Ніколаєнка, та я сам, шановна Ольга Кошарна, криком кричимо вже кілька років. І просто ще раз осягнемо. Дякую Кондратюку за відвертість та чіткі визнання. Прямі ставленики російського високопоставленого агента допомагають діючій владі красти бабло і планують його красти далі. Тобто ставленики російської агентури допомагають рубати чорний кеш при владі, тим самим повністю контролюючи і тримаючи за тестикули. А зараз шобла Галущенка за прямої допомоги Банкової намагається з'їсти очільника Укренерго Кудрицького. Останню непідконтрольну їм ланку в енергосистемі України, адже він заважає схематозу на атомці поширити на всю енергетику, адже НКРЕКП це вже теж під контролем Галущенка. Тож доїсти Кудрицького і вуаля, можна під крики про необхідність ядерної енергетики пиляти бабло. Так ось енергосистема, яка є особливою ціллю рашистів не тільки в плані її нищення. Вони впевнені, наче 300% однієї з головних цілей путінської агресії є не дозволити нашій енергосистемі стати частиною європейської системи і всіма засобами приєднати нас назад до російської. А хто ж в лютому 22-го в супершовкових умовах керував процесом приєднання нашої системи до європейської? Правильно, Кудрицький. Якось ще цікавіше тепер виглядає постійна атака Галущенка і Ко на нього в цьому світлі, правда? Бабло-бабло, мало ж, і накази патрона зражки треба виконувати, тим більше він якраз вже у Софет РФ балотується. Серйозна людина. Дурний Зе думає, що він через зручних ефективних менеджерів Єрмака контролює енергосистему насправді і пробують знову взяти під контроль рашисти через людей Деркача, про яких той такий Кондратюк дуже правильно помітив. Що навряд чи вони раптом після 24.02.22 змінили свого патрона та політичну орієнтацію. Тож от вам і обіцянка на початку повна срака. Інтерв'ю гляньте, не заради Масичук, звичайно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.